снопи пошкандибала, Івана сина утрувань. Воно сповите і кричало у холодочку за снопом. Розповела, нагодувала, попестила і ніби сном. Над сином сидя затримала. І сниться їй той син Іван, і боротливий, і багатий, не одинокий, а женатий, на волі бачить. Ой, сам вже не панський, а на волі, та на своїм веселім полі свою таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася небога, проснулася, нема нічого. На сина глянула, взяла, його тихенько сповела, та щоб дожать дала на Богу, ще копу дожинать пішла. Вставай, Україно, вставай! Єднай Чорне море і Карпати і свій переболений край. Не дай ворогам розламати. Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі. Звучить пісня «Україна моя рідна», музика Гайворонського, учениця 6 класу школи українознавства Ліза Фарт, учителька вокалу Оксана Манжей.